зашморг замість па. Як півсотні дітей з танцювальних колективів, які гастролюють цілим світом, стали непотрібними у рідному місті. В одну мить вони втратили можливість для творчості, адже за зали, де тренуються, в них почали вимагати орендну плату. А працівники, які віддали півжиття за колективи, у рідному ще донедавна палаці залізничників стали небажаними гостями. Травень. Яскраві вбрання, запальні танці, овації та гучні вітання із 40-річчям колективу. А це той же колектив через 5 місяців. З пікатом на вулиці та без можливості навіть зайти у свої репетиційні зали, щоб забрати нагороди та обладнання. Чому святкове піднесення і розквіт одного із найчисленніших колективів перетворився на скандал та ризик, що їх узагалі закриють? Про все це зовсім скоро. Дочекайтесь. Вже 13-й рік до палацу залізничників на репетиції після школи прямує Соломія. Добрий день. Доброго дня. Займається танцями дівчина тут з 3 років. Позаду неї звання чемпіонки України, Європи, а у колекції десятки нагород, кубків та медалей. Часто займає час насправді. І серед тижня, і на день теж також багато займаюся. У репетиційній залі дівчина проводить часу більше, аніж вдома. Тренується не менше 3 годин на день, а перед відповідальними виступами відпрацьовує номери по 6 годин чи навіть довше. Зараз дівчина відшліфовує кожен рух знову і знову. І так до автоматизму. Готується до конкурсу у Луцьку. За останні 2 місяці репетиції їй та її колегам затьмарюють нетанцювальні тривоги. Артисти постійно у напруженні. Вони не знають, чи завтра зможуть так само прийти і тренуватись. І чи зал не закриють, як це сталося з іншими колективами. Це справді дуже складно, не тільки для мене, а для всього колективу. Звичайно, такого би дуже не хотілося. Тут вже стільки років вже і привикли, і досить умови дуже хороші. Вдома ж необхідних умов для тренувань немає, тож готуватись повноцінно до всеукраїнських чи міжнародних змагань просто не зможе. Олена Васькович, 30 років, була хормайстром вокально-хореографічного колективу «Сонечко». Тепер офіційно безробітна. Адже зараз всі викладачі для залізничників стали, розповідає, грошовим тягарем. Хоч зарплатний фонд становить лише 32 тисячі гривень. Куди іти далі, каже мисткиня, не знає. Та чи візьмуть теж, адже вже вік передпенсійний. Ми повернулися з відпусток і нам попередили, що за 2 місяці ви будете звільнені. Ми відразу пішли на зустріч з керівництвом, намагалися переконати їх в тому, що ви звільняєте не нас, ви виставляєте дітей на вулицю, тому що без педагогів діти не можуть самостійно займатися. Нас запевнили, що все буде гаразд, що все вирішиться. Але так нічого і не вирішили. 22 жовтня 8 творчих працівників палацу залізничників поставили перед фактом – звільнені. Не знаю, чи востаннє зможе у цих стінах викладати і Олег Левицький. Чоловік – керує ансамблем бального танцю «Дельвейс» із 1979 року. Тепер от після цих всіх подій, я тепер, наприклад, не знаю, що буде з 1 листопада. Зможуть діти займатися, схочуть батьки платити, як це все буде виглядати, чи взагалі ми зможемо займатися? Це просто, я не знаю. Одна з причин, розповідає, це доступ до приміщень. За них змінили орендну плату. Її регіональна залізниця раптово вирішила переглянути. І цей зал побив усі рекорди. Якихось 60-80 метрів квадратних, де висота місцями не сягає і 2 метрів. Оцінили у 436 гривень 50 копійок за годину. Моєму основному складу треба 3 рази в тиждень по 2 години. Це є 24 години. Якщо перемножити на 436,50 копійок, це виходить біля 11 тисяч гривень. Якщо подивити на всіх 12 учасників, це майже 1000 гривень тільки за оренду в місяць. І це не помилка математики, а нові тарифи власника приміщень, які не можуть зрозуміти батьки-вихованців. І не певні, що потягнуть таку суму. Адже окрім неї, за новими правилами, мусять оплачувати ще й за роботу педагогів.
батькам багатьом буде не під силу. Не буде під силу. Ну, я раз не під силу, то саме існування клубу залишиться під знаком питання. І додає, через нову оплату не знає, чи зможе далі водити сюди онука. Бо для родини стільки витрат забагато. І жахом думають, як сказати про це дитині. Петрусь тим часом уважно слухає педагога, адже знає, від того, наскільки добре опанує новий танець, залежить, чи вибере їхня пара чергову нагороду, а їх у танцівників вже чимало. Вже без дитячого сміху, гомону, порожні і тихі. У залах життя наче зупинилось. Залишені кубки переможців, нагороди та музичне обладнання. Так виглядають сім танцювальних залів у палаці залізничників. Порожніми кімнатами проводить екскурсію директор закладу. Каже, ця ситуація непроста і для них, але керівників услухатися не можуть. То озвучує ще одну вимогу до тепер вже звільнених працівників, аби вони могли потрапити до цих приміщень. Якщо ви не оформлюєтеся ФОПами, будуть платити податки державі, як роблять ці, і будуть винаймати в нас почасово ці приміщення, то, будь ласка, нема питань. Ми маємо законне право це робити. Але сума оренди має бути адекватна і конкурентна здатна на нашому ринку Львова. Тож попросили у Львівської залізниці переглянути тарифи. Адже ось, до прикладу, ця комірчина, яку і залом не назвеш, коштує 117 гривень за годину. І найбільш абсурдним у цій історії педагоги та батьки маленьких артистів вважають те, що всі зали ремонтували самі ж. Поставили новий паркет, пофарбували стіни і навіть встановили дзеркала. А тепер це власність палацу залізничників, так званого як Рокс, а їм тут зась. Аби не втратити приміщення для творчості, на пікет під головне управління залізниці вийшли півсотні учасників. Виконавці п'яти колективів із батьками та звільнені працівники. Ми не є комерційна структура, яка заробляє собі кошти на корпоративах, яка заробляє собі кошти на платних концертах. Ми цього не маємо, цієї можливості. Ми можемо виступати і представляти і Україну, і залізницю. А ще батьків вихованців обурює те, що різні витрати. А це сценічні костюми, які коштують від 3 до 10 тисяч гривень. Кожен виступ на конкурсі вартістю не менше 250 гривень. Усе до копійки падало на їхні плечі. Ми не хочемо, щоб от ми нічого не платили і ми там займалися. Ми згідні, але це має бути економічно обґрунтована сума якась. До пікетувальників на розмову вийшли працівники залізниці. Та одразу ж запевняють, нові тарифи – вимога часу. І додають, більшість колективів, які працювали у приміщенні палацу залізничників, десятки років взагалі не платили оренди. А зарплата педагогам, які були водночас творчими працівниками залізниці, також фінансувала ця структура. Щодо орендної плати, вона розрахована на підставі загального переліку послуг, які надає відокремлений структурний підрозділ Львівська дирекція залізничних перевезень, вона є загальна для всіх. Шукати компроміс представники танцювальних колективів та залізниці пішли за зачиненими дверима. Ми почули вимоги від колективу. Зараз будемо знаходити шляхи їх вирішення. Кілька годин перемовин і озвучують рішення. Запропоновано працівникам працевлаштуватися в підприємстві дорожнього комітету профспілки Львівської залізниці, створити рахунок на основі фізичної особи підприємця, власний рахунок. Окрім цього, і переглянуть орендну плату. Її пообіцяли зменшити, але натомість батьки мусять повністю оплачувати ще й зарплати педагогам. А вже у вівторок, 29 жовтня, палац залізничників отримав лист з новими тарифами. В цьому наказі вказано, що вводиться нова новий вид послуги від розцінок – поденна оплата. Якщо раніше у нас найбільший такий зал, я рахую, що він був такий дорогий достатньо, ціна однієї години була 436 гривень,
то зараз на цілий день складає 726. Самі ж керівники, тепер, каже представник Палацу залізничників, мають до 1 листопада визначитись, чи погодяться батьки на такі умови. Якщо ж так, треба укласти угоду, приплатити кошти і вже від наступного понеділка продовжувати займатися. Якщо ж ні, шукати інші приміщення для творчості. Соломія ж сподівається, конфлікт врегулюють, і вона, як іще півсотні дітей, зможуть далі продовжувати танцювати у цих стінах і не боятися, що одного дня перед ними зачинять двері. Як розгортатимуться події у цій справі, ми будемо стежити і обов'язково покажемо вам результат.